намагатися виставитися, власне, на Полтавщині в Полтаві, бо частина цих робіт, насправді, цього проєкту написані були якраз на Полтавщині. Тобто, з великим рахунком, це до певної міри ми земляки, бо в мене це фактичні дачі. І дача якраз завалена цими ящиками, і там вони лежать, і я їх між ними копошуся, і коли хлопці їдуть через Полтаву, якраз Полтава – це основний наш, одна дорога на фронт, і коли хлопці їдуть, вони заїжджають в Одесу, викидають мені ще одну порцію або з Авдіївки, або зі Станиці Луганської, або, як там, раніше, з Пісків, або з Маріуполя, з Широкіна. Всі ящики воювали, всі трошки, вони є свідками цієї війни. І насправді вони є не просто свідками, тобто ця тема свідчення про Боговоплощення і про Вознесіння сьогоднішнє, власне, про що ікона і говорить. Продовжуючи про це говорити, ці ящики свідчать, ще ці дошки свідчать усьому світу про цю війну страшну, яка тягнеться в Україні 7-й рік. І свідчить також про нашу миролюбність українців, бо насправді цей проєкт – це ще спроба перемогти війну, як Христос переміг смерть своїм воскресінням, вознесінням. Але з іншого боку, це ще й спроба, теж сьогоднішнє наше свято, наближення неба і землі. Бо як би там не відбувалося, що б не відбувалося на цих війнах, які створюють люди в першу чергу, яким чином Господь йому вдається, Богу вдається зрозуміти, зробити так, що оцей деструктив перетворюється, як це не парадоксально, ми бачимо щось таке, наближення неба до землі, наприклад. Або бачимо неймовірну людську любов, емпатію, самопожертву. Те, чого ми, на жаль, не бачили, наприклад, до 13-го року. Кожен закрився.